У нас в гостях Яків Хамо, бронзовий призер чемпіонату світу та бронзовий призер європейських ігор. Доволі сенсаційними твої успіхи були цьогорічні. І, в принципі, з юніорського, з кадетського дзюдо в твоїй вазі, в важкій вазі, не кожен спортсмен одразу піднімається на п'єдестал. Тобі це вдалося? Завдяки чому? Чесно, навіть не знаю. Взагалі, в тяжкому весі, дійсно, выигрывают в основном возрастные спортсмены, потому что присутствует, наверное, какая-то мужская сила, которая уже туда дальше появляется. Набираются люди досвиду. Да, в первую очередь досвид, да. И в чем причина того, что я стал на пьедестале, я не знаю. Наверное, какое-то стремление, что ли, я не знаю. Ну, один раз це, можна сказати, було, пощастило. Тут уже така тенденція. Да, плохо, что бронзовая, но тенденция такая. Я не знаю, как так получилось. Ну, может, чем-то там я выделяюсь, то ли. Ну, трошки ти лукавиш, кажучи, що погано, що бронза насправді це єдина була нагорода в індивідуальних змаганнях українських дзюдоїстів на чемпіонаті світу в Астані. І окрім того, ти сам перед цим чемпіонатом після Євроігр казав, що непогано було бути в призерах, але нехай буде це не золота медаль, нехай буде для початку якогось іншого гатунку. І, до речі, мені, чесно кажучи, здається, що не так погано, що це саме бронза, бо зазвичай, як у нас буває, якщо людина перемагає на чемпіонаті світу в будь-якому виді спорту олімпійському, в Олімпійський рік або передолімпійський рік, так, від неї вже чекають обов'язково золото на Олімпіаді. І часто трапляється так, що потім це закінчується емоційною такою перенасиченістю і провалом. У тебе якраз така ситуація, я сподіваюся, ти не зазнався? Ну, вроді ні. Ребята контролюються, друзі. Як ставишся взагалі до правил сучасного дзюдо і до того, як сприймається дзюдо глядачами? Наскільки є вірогідність того, що цей вид спорту зможе у нас в країні популяризуватися і вийти на рівень хоча б той, який, наприклад, в Бразилії або у Франції? Взагалі, в принципі, дзюдо в світі є одним із найвідоміших олімпійських видів спорту. В Україні поки що, так, бокс, дзюдо в основному є самими знаменитими і популярними. Чесно говоря, але все одно, хотілося більше уваги, щоб було до дзюдо. Бо я пам'ятаю, наприклад, змагання в Грузії були, Олімпійський фестиваль, найбільш заповнені зали були саме на дзюдо. Всі люди приходили на дзюдо вболювати за своїх, і там жодного порожнього місця не було. У нас в Україні трошки не так поки що. Совершенно не так. От недавно проходив чемпіонат України, тільки спортсмени там були, які узнали об этом чемпионате и смотрели. Ну, прошлые спортсмены, и которые сейчас не борются, и в основном, ну, только спортсмены, в общем, были. Не было таких любителей или каких-то других зрителей. А в чому річ, думаєш, занадто складні правила для пересічного глядача? Тобто, ну, треба, щоб як в футболі було, там, м'яч влетів у ворота, все зрозуміло. Чи як? Чи більше треба по телевізору показувати, транслювати дзюдо? Чесно, я навіть не знаю. От, в принципі, да, боротьба доволі-таки зрелищна, но это какой-то, наверное, піар-ход должен быть, наверное, или... Ну, более как-то, ну, как в футболе бегают, там, как шутят, да, 22 миллионера за мячом, да. В дзюдо не знаю, ну, как, ну, спортсмен, как и везде, ну, ничего особенного там, в принципе, для людей, да, нету. Карате, дзюдо, даже мало кто отличает, да. Ну, вот я не знаю, как надо сделать, это ж... Ну, я думаю, що через успіхи спортсменів, можливо, це як один з варіантів, який необхідний. І тут ти теж у нас претендент на те, щоб популяризувати дзюдо в Україні. Як думаєш, твої головні конкуренти, ну, зазвичай згадують Теді Рінера, тому що він вже багато років виступає на найвищому рівні, і, в принципі, існує думка, що йому рівних немає, може, і немає. Але чи можна боротися от з такими от кремезними, дорослими, зрілими чоловіками, які вже бачили все в цьому виді спорту, і як шукати до них підхід? Ну, стремиться к улучшению своих сил, увеличению, да. Но, ну, как тогда говорится, все люди, да, непобедимых нету. Пока что Риннер, да, является самым сильным, но надеемся в скором времени это исправить. Мне подобается то, что ты боксер, который дуже
тонко відчуває ситуацію під час сутички, а в дзюдо це дуже важливо. Насправді, не просто знати прийоми, не просто бути кремезним, сильним і здоровим хлопцем, а ще й реагувати на дії суперника і вчасно підлаштовуватися під них. Звідки така якість в такому юному віці? Тобі 21 зараз, так? Да. Чесно говоря, навіть, ну, наверное, какая-то врожденная, что ли, я не знаю. Ну, такого не было, чтобы я конкретно чем-то вот этим занимался. Да? Вот, ведь тренер видит, что у меня что-то конкретное получается, мы это начинаем отрабатывать. Такого, чтобы конкретного на наработку каких-то отдельных приемов под каждого соперника у меня не было. Ти сам з Донецьку і там вчився, тренувався, зараз переїхав до Києва. Як взагалі тут облаштувався? Чи почуваєшся в Києві комфортно? І чи підтримуєш зв'язок зі своїми тренерами, можливо, друзями, які там залишилися? Звісно, тяжело дуже в Київ переїжджати, да, з Донецька. Во-первых, условий таких для, ну, снимаем квартиру, условий для проживания, ну, скажем так, не очень благоприятные, да, для подготовки к Олимпийским играм. А так, в принципе, в Киеве мне очень нравится, как я в детстве даже как-то, ну, хотел, скажем так, жить в Киеве. Ребята в спортзале «Спартаковец», туда перешел я к главному тренеру сборной Украины Дуброве Виталию Викторовичу. Ну, приняли меня хорошо, как своего, в принципе, да, и мне тут очень нравится и тренироваться. Комфортно тренироваться, есть с кем отпрацовывать. Да. В первую очередь, да, тут много ребят, которые действительно сильные очень и в моем весе. С донецкими я всегда связываюсь, мой первый тренер Евгений Владимирович Подарикин всегда на связи, он мне может позвонить ночью, там, что-то придумать, какой-то прием. Ну, он всегда рядом со мной, хоть на телефонной связи, но рядом. Ну, добре, що такий зв'язок існує. Сподіваємося, що він і далі триватиме. І бажаємо тобі успіхів на подальших стартах і на Кубках світу, і на турнірах будь-якої якості і будь-якої престижності. Ну, і, звісно, що всі ми десь тримаємо в умі Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро. Головне не перегоріти, не впіймати зірочку перед тим, а налаштуватися так по-робочому і підійти до цих змагань в найкращій формі. Головне, без травм. Успіхів тобі. Дякую. Да,